Одеса дочекалася дощу, а з ними традиційних проблем. Проте цього разу вони стали рекордними. Нічна злива затопила десятки вулиць у центрі, інших районах та передмісті. Метеорологи повідомили, що лише за перші години випало 31 міліметр опадів. Всього ж з небес вилилась більш ніж двомісячна норма опадів. Одеські рятувальники за ніч виїжджали 22 рази, аби відкачати воду, розібрати завали та евакуювати 11 людей. Екстрені служби міста переведені в режим цілодобового чергування. Інформації про постраждалих та жертв немає. У соціальних мережах одесити всю ніч ділилися враженнями від опадів, які у міській раді назвали просто перевищенням добової норми. Була машина. Нет машины. Водопад. Прикольно. Получился. Это водопад. Настоящий. Течет. Плаваем. Плаваем. Это не последний этаж. Випробування з подолання водних перешкод також проходив міський транспорт. Добиралися на роботу після рясного дощу тільки сміливі та витривалі. Проте й вони застрягли на півдорозі. На деяких вулицях міста досі стоїть вода. Пересуватися як пішки, так і на автомобілях ними важко. Через сильну зливу селище Котовського фактично відрізане від міста. Підтоплено пересип, проїзд вулицями Чорноморського козацтва і Отамана Головатого закритий. Тому усі пересування тимчасово здійснюються об'їзною дорогою, яка застигла у кілометрових заторах. Скористатися ситуацією вирішили винахідливі місцеві бізнесмени, які пропонують доїхати у кузові вантажівки за 100 гривень від вулиці Полстовського до Пересипського мосту. На вулицях Балківській і Приморський є наноси асфальту, щебеню і піску, частково зірвані люки, рух автотранспорту ускладнено. Товарищи, тут зона невозврата і кладбище нервів для одеситів. Народ, як настроєння? Пішком, по всій видимості, швидше буде. Не проїжджайте. Думаю, поки доїду, вода сама висохне. На, із поселка Котовського проїзду нет. Ми уїхали по об'їзної, в сторону порта Южний. Всім удачі в дорозі. Роботи з ліквідації стихійного лиха досі тривають, до них залучено понад 50 одиниць спецтехніки. У результаті негоди повалено більш ніж 60 дерев. Міськзеленрест відразу після припинення дощу почав усунення результатів опадів. Через підтоплення рейкового полотна та падіння гілок тимчасово зупинено трамвайний рух із селища Котовського, Слобідки та центру міста.